последняя минута чистая второго тайма. Друзі, вітання усім. У нас Ліга Нікофлекс Голд і суперматч між командами Авіаліга та Прайм. Отже, Прайм розпочинатиме з центра поля, а ми поки ознайомимося зі складами команд. Отже, Авіаліга сьогодні представлена такими гравцями. 9-й Андрейченко Артем, 13-й Башаєв Роман, 4-й Ільченко Олександр, 6-й Калатай Віктор, 99-й Кривенко Олег, 90-й Лавриненко Дмитро, 17-й Приходько Олександр, 24-й Теплий Віктор, 8-й Черниш Олександр. Такі от склади. Склад у Авіаліги. А тепер Прайм. Перший Каплунов Максим, 20-й Клевець Михайло, 10-й Лагойда Ігор, 9-й Підолін Роман, 12-й Проценко Денис, 8-й Соколюк Дмитро, 21-й Струк Антон, 16-й Сюзів Роман, 14-й Хоровець Олександр, 13-й Ященко Євген. Відразу ж у нас Прайм атакує. Є у них удар. Що, порушення правил і пенальті. Так, друзі, у нас от такий от початок матчу. По суті, перша хвилина щойно минула, а вже Прайм може вийти вперед. Ну що ж, готується пробити. Підолін Роман на добиванні забиває. Все ж таки, друзі, на другій хвилині. Бачимо, постарався тут Башаєв в цьому епізоді. Відбив м'яч, але вже другим темпом важко йому було подвійний сейв зробити, так би мовити. Авіаліга розігрує з центра поля. Пас праворуч. Скидка на Теплого. Теплий зміщується в центр, його активно пресингує суперник. Ух, яка обрізка. Обрізка виходить зараз у Авіаліги. Прайм в атаці і майже, майже забиває Прайм зараз. Закидання вперед, м'яч вилітає в аут. В атаці Авіаліга наразі прохід у Лавриненка не виходить. Прайм з м'ячем, хороша передача вперед, і тут Черниш, ну так, на межі, можна сказати, приймав цей м'яч. М'яч вилітає за центральне коло, і Прайм уже атакує, простріл здалеку кутовий. Кутовий удар у нас має бути. Прайм поки гостріше виглядає, ніж суперник. Доволі таки непогано. Футболісти у червоній формі ввійшли у цей матч і розпочали гру. Пас по флангу від Кривенка. Теплий скидає назад. Обігрався з Чернишом. Кривенко. Лавриненко. Пас Дмитра не проходить і контрвипад міг би зараз бути, але Соколюк, бачимо, дещо поспішив, можливо, з рішенням і м'яч втратив. Пас назад. Приведення праворуч, Лагойда. Ігор проходить по флангу, але м'яч випускає за бокову лінію. Буде введення ауту для Авіаліги. Лавриненко. І в один дотик. В один дотик Кривенко закидає назад.
закидає не точно. Прайм з м'ячем. З глибини розпочинають, з власної половини поля. Лагойда. Класно вибиває м'яч вперед по флангу. І буде навіть аут для Прайму. Скидка назад. Пас на голкіпера і м'яч вперед вибиває Каплунов Максим. Дуже високо, бачимо, піднялися гравці авіаліги, але Прайму, в принципі, не надто важко виходити з-під пресингу, звісно, якщо не рахувати індивідуальних помилок. Це фол, друзі. Звісно, що це фол і жовта картка для Лавриненка. Ні, не буде, друзі, жовтої. Бачимо, що пошкодував голкіпер. Ні, друзі, це я помилився, все ж таки жовта є для Лавриненка Дмитра. І фол для Авіаліга. Скидка ліворуч. Переведення на протилежний фланг. Ну, бачимо, що Авіаліга дещо гірше розпочинає цей матч. Можливо, десь не пощастило, можливо, десь випадковість, але отримали пенальті вже на другій хвилині матчу. Та й, в принципі, Прайм більш впевненіше виглядає. Прохід лівим флангом прострілювати можна, але не влучає по м'ячу в цьому епізоді гравець Прайму. Жовта картка для Прайму. Фол. І 20-й номер. Це у нас Хлевець Михайло отримує жовту картку. Закидання тут має зіграти Башаєв. Роман м'яч забирає. М'яч виходить за межі поля. Це був Ільченко Олександр. Скидка назад. Сюзєв. Роман грає праворуч. Знову Сюзєв. Сюзєв залишається з м'ячем. І закидання вперед. М'яч не потрапляє до партнера по команді, натомість Башаєв його вводить, і Авіаліга розпочинає власну атаку. Передача низом на Андрійченка. І тут у нас буде введення ауту. Скидка. А скидка то не точна. І фол для Прайму. Ну що ж, Приходько. Приходько розігрує. Ільченко. Скидка назад на Башаєва. Башаєв виконує закидання, але воно дуже неточне. Пас по флангу від Соколюка. Це був такий розіграш ауту. Але пас цей не точний. Передача ця не проходить. Ну що ж, друзі. Майже половина першого тайму у нас вже позаду, і рахунок 1-0. Прайм перемагає. Черниш ліворуч грає на Ільченка.
той вирішив обігрувати. Як виявилось, не найкраще рішення. М'яч зависає у повітрі. Соколюк класно в дотик грає. Можна назад відійти. Фол для Авіаліги. І Дмитро Соколюк біля м'яча. Ух, який удар на виконання. Над хрестовиною м'яч пролітає після його удару. Друзі, давайте поглянемо у турнірну таблицю. Авіаліга наразі йде другою. Має в своєму активі 9 очок. І Evoplay, колектив, який йде першим, теж має 9 очок. Тому важливо сьогодні Авіалізі. Ну, як мінімум, набрати очки. Як мінімум, не програти. Що стосується прайму, то вони йдуть п'ятими, але в них в запасі ще одна гра. І вони мають в своєму активі 6 очок, тому я думаю, що ситуація теж доволі таки задовільна для цієї команди. І на дану хвилину вони перемагають. Друзі, наша гра продовжується веденням ауту. Черниш. Така от комбінація. Щоправда, м'яч доволі не долітає. Каплунов, по суті, поки що без роботи. Ось лише зараз. Він змушений вступити у гру. І м'яч виходить на кутовий. Скидка назад. Лавриненко. Ще один кутовий. Черниш. Олександр готується розіграти цей кутовий. Не вдалося розіграти вдало для себе, але м'яч залишається у команди Авіаліга, тому я думаю, що доволі задовільно. Атака і удар. Ух, майже, ну майже теплий забив. Удар повз ворота, але непоганий такий епізод. Закидання вперед. Хороший прохід, і м'яч летить над воротами. Пас по флангу не точний. Лавриненко не в ту зону вбігав. Соколюк, не точно передача від нього. Теплий. Знаходить Лавриненка. Дмитро не зумів вибороти м'яч проти двох суперників. Зміщення в центр. Ух, який момент. Ну там сейв, здається, був. Башаєв трішки допоміг перевести м'яч у стійку, тому я думаю, що це доволі таки його заслуга в цьому ігровому моменті. Але відзначимо прайм, відзначимо всю цю гостроту, яку вони створюють. Прохід по центру. Лавриненко проштовхує на Кривенка. Олег віддає під удар, можна й пробити, калатай, не наважується на удар, і все, друзі. На цьому все, м'яч переходить до команди Prime. Лавриненко! Простріл. Кутовий. Кутовий удар для Авіаліги.
Розіграш Лавроненко бере гру на себе, дещо невдало. Кривенко на Лавроненка. Прохід Лавроненка, класний, по правому флангу, замикати треба. І замикає теплий, друзі, 1-1. Один-один рахунок. Ну що ж, а це вже буде цікавіше. Уже рахунок 1-1, Авіаліга зуміла зрівняти. Бачимо, як зараз піде гра у обох команд. М'яч доходить до Кривенка, Олег набирає швидкість. Але м'яч втрачено. Тим не менш, 99-й номер Авіаліги відпрацьовує і вибиває м'яч в аут. Проценко. Передача Проценка праворуч. Скидка не проходить. Зараз прайм в ці хвилини заволодів ініціативою, тому що точно не входило в їх плани пропускати цей м'яч. Сюзів. Переводить м'яч ліворуч. Знову Сюзів. Ух, який класний розворот, зараз виходить, удар, добивання, подвійний сейв від Башаєва. Постріл. Скидка ліворуч. Можна спробувати пробити з цієї позиції, але... Втрачає рівновагу, Хоровець і падає, м'яч втрачено. Скидання вперед. Скидка ліворуч. І закидання. Закидання у вільну зону, поки в межах правил. Грають футболісти Авіаліги, але так жорсткувато дещо зустрічають суперників. Пас назад. Закидання вперед, скидка, тут відпрацьовує Ільченко, вибиває м'яч подалі. Пас назад, Сюзів. Закидання Сюзєва, закидання дещо неточне, Ільченко перехоплює цю передачу і набирає швидкість по правому флангу. Бачимо неприємне зіткнення, неприємний підкат. Розіграш! Не вдалося. Не вдалося пробити Андрейченко. Пас по флангу. Фол. Там ж не було фола. Простріл. Потрібно пробити. Скидка. І в такому підкаті м'яч потрапляє до рук Башаєва. Закидання вперед. Лагойда вибиває.
Скидка в центр, Лагойда бере гру на себе, можна і пробити звідси, він віддає передачу. М'яч вилітає на кутовий. Удар. Підорін пробивав. Ну що, шаут для команди Prime. Друзі, у нас півтори хвилини залишається зіграти у першому таймі. Пас ліворуч. Проведення на Лагойду. Він встигає виконати закидання в напрямку Струка Антона, але це занадто сильна передача. М'яч вилітає в аут. Соколюк. Прийшла його передача на Підоліна, але... Скидка на Соколюка. Соколюк м'яч втрачає в цьому епізоді. Авіаліга з м'ячем наразі. Черниш бере гру на себе. Удар непоганий, доволі таки. Закидання від Каплунова. Черниш, м'яч вибиває. М'яч залишається в межах поля, все ж таки, друзі. Останні секунди у нас у першому таймі. Все, друзі, ми йдемо на перерву. Рахунок 1-1. Бойова нічия в матчі між... Друзі, розпочинається другий тайм матчу між Авіалігою та Праймом. Пас вперед не проходить. Розіграш ауту, закидання вперед, м'яч вибито. Скидка у вільну зону, Лагойда. Ні, це не Лагойда, це все ж таки Хоровець. Набирав швидкість і пробивав повз ворота. Насправді пробив в цьому епізоді Олександр. Але непогано виглядала ця контратака. Розіграш ауту. Закидання вперед не пройшло. Черниш обігрався із Лавриненком. Скидка на Кривенка. Кривенко м'яч випускає в аут. Пас ліворуч, можна й пробити. Удар, Башуаєв робить сейв. Засильна була ця передача. М'яч не пройшов. Кривенко, не вдалося йому м'яч відібрати. Що ж, м'яч у Башаєва. Поспішає вкинути на Кривенка. Кривенко залишається з м'ячем. Скидка на Теплого. Теплий. Проти двох важкувато, насправді, було йому діяти. Лавриненко. Удар, рикошет, м'яч. Вилітає за межі поля. М'яч вибито. Лагойда залишає на Соколюка. Дмитро повертає на Ігоря. Пас не пройшов. Лавриненко перехоплює, проштовхує на Кривенка. Олег пробиває і... Каплунов тут в цьому епізоді врятував.
розіграш з кутового має бути. Я нагадую, що рахунок 1-1 у нас, і дуже цікаво побачити, хто ж зможе забити першим, тому що в першій половині зустрічі Прайм вийшов вперед за рахунок пенальті, дуже швидкого, ну а потім Авіаліга відігралася вже. На 14-й хвилині забив теплий. М'яч не пройшов. Ну і бачимо, що інколи важкувато в позиційній атаці впоратися на половині поля суперника. Соколюк. Відкладений фол для Авіаліги. Удар, хороший удар від Соколюка. Пас назад, знову Соколюк. Переведення праворуч, Лагойда в дотик. Це рука, друзі. Звісно, що це рука. Штрафний удар для Лагойда. Удар з носка, кутовий. Ну, знаєте, Прайм набагато активніше розпочинає другий тайм, ніж Авіаліга. І от в першій частині зустрічі в мене теж складалося таке враження. Розіграш ауту. Пас в центр. Ільченко розвертається. Фол. Фол для Прайму. Дуже високо зараз пресингують футболісти Прайму. І вибиває м'яч вперед Приходько, заробляє аут. Фол. Фол для Прайма. Прохід лівим флангом, м'яч вилітає за межі поля. Простріл з кутового. Відбивається Прайм і можуть зараз вийти в контратаку. Підодін. На лівому фланзі прострілював у центр. Тут Ільченко. Ільченко з м'ячем, його закидання вперед. Закидання не точне. Пас по флангу, але перехоплюють гравці Авіаліги м'яч. Ільченко. Ільченко заробляє аут. Перехоплення. Перехоплення, прохід по флангу. Підоліна набирає швидкість. Два один стає, друзі, рахунок. Так от, друзі, стає рахунок у нас уже 2-1, закидання вперед. Скидка праворуч, перехоплення. М'яч вилітає за межі поля. Кривенко. Грає далі по флангу. Перехоплення, Лагойда. Лагойда, скидка його праворуч. Можна віддавати в центр, вперед, але вирішує надійніше зіграти в цьому епізоді Струк Антон. М'яч вибито.
Перехоплення. Кривенко праворуч на Черниша. Черниш відпасовує на Калатая. І ось так от завершується атака Авіаліга. Що ж, розіграш ауту. Закидання вперед. М'яч в руках у Башаєва. Скидка назад, Лавриненко. Лавриненко залишає на Черниша. Черниш у вільну зону віддає, але цей пас незручний і неточний. Скидка вперед, Лавриненко проходить. М'яч у нього вибивають. Аут для Авіаліги. Простріл. І немає кому замикати цю прострільну передачу. Скидка назад. Хороша передача у вільну зону. Можна забивати. Але не забиває Хоровець. Повз ворота він пробиває. Простріл. І м'яч вилітає в аут. Скидка назад. Сюзів. Роман віддає праворуч. Припасовується на власній половині поля. Гравці прайму. Закидання вперед і м'яч у руках Каплунова Максима. А у нас уже екватор другого тайму. І рахунок 1-2 матчу між Авіалігою та праймом. Прайм перемагає. І важкувато поки що Авіалізі вийти з оборони в атаку. Добре. І бодай спробувати забити. Прохід Сюзєва. Пас ліворуч. Простріл на дальню. Не вдається забити, хоча розіграш був непоганий. П'ятий командний фол для Авіаліги. Скидка назад. Лагойда. Не пройшла передача Лагойда, але м'яч залишається у прайму. Башаєв вибиває. Розіграш ауту і бачимо на виконання. Знову намагається пробити Соколюк Дмитро. М'яч летить повз ворота. Поперечний пас. Закидання по флангу. Ільченко м'яч випускає. Ух, який класний прохід. Підолін забиває, друзі. 3-1. Друзі, стає рахунок. Задача для Авіаліги дедалі більше ускладнюється. Пас не пройшов.
Продовжується атака авіаліги. Ільченко. Ільченко з розвороту намагався пробити. Суперник завадив. Розігра шауту. Струк. Струк віддає назад. Соколюк. Струк. Закидання у вільну зону, але не встигає. Не встигає за м'ячем. Підолін. Скидка назад, але голкіперу не можна віддавати передачу, потрібно в м'яч вибити. Пас поперечний. Прохід від Соколюка, він пробиває і сейв робить. Голкіпер в цьому моменті топовий епізод. М'яч вилітає за межі поля. Прохід хороший. Зараз обстрілюють просто суперники авіалігу. Розіграв шауту. М'яч вилітає за межі поля. Тут мало маніжок, тут три всього маніжки і просять маніжки привезти. Ну так, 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 так. Ну що ж, друзі, дедалі менше часу залишається у авіаліги, щоб виправити ситуацію. Розіграш кутового, простріл. М'яч зависає у повітрі і... М'яч вибито. А я нагадую, друзі, що у нас за фолами 5-2, авіаліга нафолила уже так багато, і звісно, що вони ризикують. Зараз потрібно дуже обережно грати в ці заключні 5 хвилин, щоб не отримати проблеми на власні ворота, тому що і так рахунок не на їх користь і буде дуже важко відігратися з такого рахунку. Ну що ж, аут для авіаліги. Приходько. Закидання вперед, м'яч в руках у голкіпера. Пас у вільну зону. Тут Башаєв спокійно м'яч забрав. Ільченко. На Приходько. Пас на Андрейченка, але м'яч виходить за межі поля. Скидка ліворуч. Тут відкривається у вільну зону. Проценко. Денис залишає м'яч Сюзіву, але... Бачимо, тут... Апелюють до арбітрів, мовляв, було порушення правил.
Китка максимально незручна. І м'яч виходить за межі поля. Пас під удар? Ні, немає. Удар у м'яч вилітає за межі поля. Сюзєв грає ліворуч. Друзі, три хвилини залишається у авіаліги, щоб щось змінити у цьому матчі. М'яч зависає у повітрі і його вибито вперед. Тут Ільченко. Фол для Прайму. Пас праворуч. Скидка і Приходько ось так от закидає вперед в напрямку Ільченка. Пас назад. Таке от закидання вперед від Черниша. Тайм-аут. У нас, друзі, тайм-аут бере авіаліга. Якщо не помиляюсь, друзі, рахунок 3-1. Прайм перемагає авіалігу. Друзі, продовжується наша гра. Дві хвилини у авіаліги для того, щоб змінити щось у цьому матчі. М'яч вилітає за межі поля. М'яч у Каплунова. Вкидання від нього. Прямісінько. На ногу м'яч лягає. Класно, дуже. Це фол. Закидання вперед. Лавриненко. Теплий. На Черниша знову теплий. Потрібно пробувати якомога більше комбінацій виконувати. Кривенко. М'яч вилітає за межі поля. Скидка назад на Черниша. Лавриненко. Черниш. Пас назад. Теплий. Лавриненко. Катає м'яч авіаліга на половині поля суперника. М'яч залишається у авіаліги. Лавриненко. Шутовий. Черниш. Пас назад. Лавриненко. Теплий. Знову Лавриненко. Ну, прайм так закрилися, що дуже важко буде зламати цю оборону авіалізі всього за 20 секунд. Пас назад, помилка. А не виходить ця комбінація. А
розіграша то має бути зараз для прайму. Але, вочевидь, матч так і завершиться, друзі, тому що за 10 секунд це має бути, я не знаю, якесь диво. Скидка назад, Соколюк. Можна просто вибити м'яч і завершиться. Уже час, все, друзі, 3-1, прайм перемагає Авіалігу, супернасичений матч. Вітаємо переможців. Черниш Олександр, сьогодні от такий от результат, не зовсім задовільний для вас, але що ви можете сказати, як оцінити дії своєї команди і які взагалі причини поразки? Ну, сьогодні не було збору у нас, відсутствувало два ігрока ключових. Защитник Вова Литвинец і нападаючий Женя Шендрик, який, по суті, закінчує наші атаки. Ну, як оказалось, видимо, наша якась командна гра була не готова к таким переменам. Поэтому не хватило этих ребят и не хватило, в конце концов, из-за этого каких-то тактических действий. Проти прайму, як було сьогодні складно грати, в яких аспектах, чи захищатись, чи атакувати, чим сильна ця команда і взагалі за рахунок чого вони сьогодні зуміли вас переграти, на вашу думку? Только за счет наших ошибок индивидуальных. Пенальти поставили на моё усмотрение, но его там не было. Немножко нас это так подвинуло, скажем так. Потом вроде выровняли игру 1-1. Только за счет наших ошибок. Вот. Я бы не сказал, что там супер там сильная. По купону на две голы, как мне показалось, лучше. Ну, я в будь-якому випадку дякую вам за гру и бажаю успехов в наступных іграх. До побачення. Максим Каплунов, вітаю. Сьогодні впевнена дуже перемога. Скажіть, ось швидкий цей пенальті, швидкий гол, чи дав він вам наснагу, щоб діяти далі і забивати? На самом деле, нельзя сказать, что там пенальті, просто как бы команда готовилась. Поражение от Дизайн Фасад все-таки так немного нас в нашем случае прайма отрезвило, потому что такой зимний сезон, он очень короткий и нету времени на раскачку, и ты не можешь исправлять ситуацию уже там по ходу второго круга, поэтому нужно настраиваться на каждую игру и делать результат. Я хотел бы, конечно, нашу победу посвятить болельщикам нашим, ребятам, которые у нас в лазарете, потому что у нас так лазарет пополнился. Вот. Ну и, конечно, хотел поблагодарить команду «Авиалига» и судей за то, что игра была сегодня в меру эмоционально-спортивной, как бы в меру амбициозной. Ну и, собственно, результат у нас достигнут. Питання по турнірній таблиці. От в лізі Ніко Флекс Голд багато команд, які, по суті, рівні за грою і так само мають схожу ситуацію з турнірними балами. Як ви оціните? Можливо, якісь прогнози вже можна робити? І наскільки цікаво от в таких умовах грати? Та ну, в таких условиях дуже цікаво грати. Ну, я взагалі прогнози зараз ставити, навіть якби там не питаюсь, чому. Тобто, якби, тому що, як мінімум, наверное, все 11 команд, которые у нас все хотят, да, там есть четверка, наверное, которых уже отсеялось в плане поражений, но при этом эти команды достаточно сильные, они могут тебе подпортить всю турнирную таблицу. Поэтому, ну, прогнозов точно не берусь сделать, а играть в таких условиях очень интересно. У нас там прошлый весенний-осенний сезон был достаточно такой, то есть как бы там каждая команда заслуживала чемпионства, так и сейчас. То есть, ну, как бы каждая команда в нашей лиге, в принципе, заслуживает на чемпионство. Я вам дякую за гру, хороша дуже гра була, спасибо. Спасибо. До побачення. Вам.